Помилуватися Ейфеловою та Пізанською вежами, Лондонським та Бруклінським мостами, Стоунгенджем і Тадж-Махалом. Для цього не доведеться вирушати в довгу мандрівку. Усі найвидатніші пам'ятки архітектури у зменшеному вигляді пропонують роздивитися на легендарній Таймс-сквер у Нью-Йорку. Ворота Гулівера – це найбільший комплекс мініатюр у світі. 5 континентів розмістили на майже 4,5 тисячах квадратних метрів. Тут можна послухати симфонію у празькому концерт-холі та роздивитися постояльців Манхеттенського готелю. Відвідувачам виставки також пропонують зробити свою мініатюрну модель за допомогою 3D-сканера та встановити її в улюбленому місці на землі. Ворота Гулівера – це інтерактивний мініатюрний світ, не схожий на жоден інший. Це спільне бачення понад 600 митців, мільйони годин кропіткої роботи та найрізноманітніші художні традиції з усього світу.